Вирощувати городину не лише у селі, а й у місті. У Львові функціонує простір міського садівництва та городництва «Розсадник». Його створили прямісінько у парку, і досить швидко там замість чагарників з'явилися грядки, а згодом і перший врожай. Більше про можливості «Розсадника» Оксана Ясницька розкаже. Історія цього простору почалася ще торік, коли ініціативні організації та небайдужі мешканці взялися розчистити територію, де були купи сміття. Згодом змайстрували на ній грядки, і нині виростили перший врожай – редиску, шпинат, рукул, укріп та інші прянощі. Це, зокрема, кукурудзи, це баштанні культури, такі як кабачки, буряки, це різноманітні пряно-смакові культури, це у нас є близько 17 сортів м'яти, які можна прийти, понюхати, скуштувати, з яких ми постійно на наші заходи робили лимонади з м'ятою і тому подібне. Тут є перці, баклажани, томати. Зараз якраз сезон баштанних культур, тож Микола показує, що виросло і кому дістанеться цей врожай. Зараз подивимося, що ми тут виростили серед кабачків. Має щось бути. О, якраз є у нас один хлопець. Дивіться, якого хлопця ми виростили. Тобто, ну і такі речі ми роздаємо серед наших волонтерів, можемо їм давати. Вони говорять, що це дуже смачно, можна готувати з них. Тобто, воно абсолютно органічне, ми не додаємо якихось там хімікатів, пестицидів і тому подібне. Воно абсолютно вирощується в екологічно чистих умовах. Окрім вирощування овочів, проводять і різні заходи. З початку сезону там відбулося щонайменше 20 подій – лекцій, воркшопів, маркетів. Відвідувачі кажуть, такого простору у Львові бракувало. Це дуже класно, це такий open space, причому реальний, на природі, під відкритим небом. Ось є зоопарки, а є, напевно, біопарки. Ось це воно як біопарк, де можна познайомитися з іншими екоактивістами, до речі. І окрім того, та показати малявкам, як можна дбати про природу, як можна розчищати занедбані території, бо це теж дуже важливо. Координатори кажуть, головна ідея – максимально зблизити людину з природою. Для цього навіть практикують гарденотерапію. Це якби окрема наука, яка вивчає те, наскільки природа позитивно може впливати на людей. І мова про людей, у яких є певні там інвалідності, вади у розвитку, мова людей, які страждають на різні психоемоційні типи захворювань. І от тут, в контексті інтеграції ВПО, ми намагаємося проводити такі заняття з гарденотерапії, пробувати, наскільки це працює в українських реаліях. На території розсадника організували компостування, доріжки зробили із деревної тріски, що затримує дощову воду в екосистемі. В майбутньому волонтери планують розчистити решту території і звести теплиці. Можливо, зробити тут піцерію і таким чином показувати те справжнє локальне виробництво, коли ми тут буквально за 50 метрів виростили городину, принесли її сюди, і тут уже зробили піцу. Людина може купити, придбати її, і таким чином підтримати дійсно локальне виробництво. До слова, створення таких просторів дуже поширені в США та Європі. В Україні концепція міських садів стає дедалі актуальнішою, і деякі з них навіть беруть участь в соціальних проєктах, як от «Сади перемоги», які мають допомогти уникнути продовольчої кризи в Україні. Оксана Ясницька, Іван Мазуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».